шановні українські герої, ви дійсно насправді герої. Тому що треба всім чесно і відверто пояснити, що таке добровольчі батальйони. Це ті люди, які за своїм покликанням, за покликанням душі, серця і відповідальності перед країною, державою і всіма українцями прийняли рішення без повісток, без мобілізації взяти зброю в руки і йти боронити країну. І ці люди – це ви. Ви, хлопці, своїм прикладом показали, що таке героїзм і що таке боротьба за державу, за незалежність і за кожного українця. І будь-хто, хто спробує поставити під питання вашу звитягу і ваше рішення захищати країну, не буде прийнятий ні суспільством, ні владою. Жодна країна за останні декілька десятків років не стикалась з такими викликами, як ми. Ніхто не воює з Росією. Не ми почали цю війну. Росія почала цю війну. Захід, звичайно, допомагає Україні і санкціями, і фінансовою допомогою, і тренуванням. Але ця війна – це не тільки війна між Україною і Росією, яка розпочала Росія. Це війна за збереження миру і порядку в Європі і в світі в цілому. Ми захищаємо європейську і світову безпеку. І так сталося, що Україна стала форпостом цієї боротьби проти російської агресії. І так сталося, що ви взяли зброю в руки для того, щоб російські танки і російські бандити не захопили як територію України, так і не дійшли до європейських кордонів. То хочу вам подякувати за те, що ви більше ніж рік тому стали перші, хто захищаєте Україну, стали перші, хто взяли зброю в руки, і за вами потім пішли десятки тисяч. Дякую. Служу українському народу. Служу українському народу.